привіт! Я вже третій раз з вами здоровкаюсь. Просто людина трошки розчилася розмовляти на камеру, окей? Сьогодні влог буде про сесію в Польщі, в польському університеті. Сесія відбувається цілий січень і десь перший тиждень лютого. Деяку частину заліків ми ще закрили в листопаді, оскільки там предмети закінчувались і ми були вимушені закривати раніше. Зараз я збираюся на один із заліків з предмету фотографія, мобільна фотографія на телефон. Ми там все знімали тільки телефоном. Обробляли ми все в телефоні. Все робили в телефоні, бо суть цього предмету полягає в тому, щоб все робити через телефон і показати нам, що можна дійсно якісно знімати різний контент просто навіть на Android. Викладач у нас дуже прикольний. Ще ми його називаємо хіпстер, бо він, ну просто у нього свій стиль, він на своїй хвилі, він ловить з нами ось цю хвилю. Спілкування з ним летить тільки так. Блін, друзі, треба збиратися. А то я зараз взагалі нічого не встигну і піду на залік як довбаний якийсь. Я завжди, коли фарбуюся, вдягаю наушники, слухаю музику якусь приємну. Або я слухаю якийсь підкаст. Ні, підкаст такого нема. Правильно казати, подкаст. Я нафарбувалась. Я ще не зібралася, нафарбувалась. Будемо крутитися на утюжок. Салон. Коротше, зараз ми будемо грати у гру, типу як в... Як називається правильно це шоу? Improv Live Show. У мене літера М, у Даші літера П. Поліна Паракопа. Марина. Мариночка. Марина мама. Може, мувіш? Пилипці. Угу. Перепілки, пилипці. Пакети. Морква. Прикольно. Може, міститься малина? Ми його все розсей. Боже. Щас подивимося, що... А ну-ка. Як будто би я зібралась не на залік, а я не знаю, на день народження до когось. Ми вийшли на пари. Щас чекаємо всіх дівчат. Ось жабка біля гуртожитку. У нас отам, за цією общагою, буде нова общага, новий гуртожиток. Його будують тупо з нуля. І всі люди, які живуть на тій стороні, у них постійно десь 7-ї ранку чутно, як хтось, ну і не як хтось, а чутно, як відбувається це будівництво. Дивіться, у людей воно там, люди заходять, у них теж заліки різні. А ми йдемо в автомат. Ви думаєте, ми ходимо в університет вчитись? Ні, ми ходимо сюди поїсти, тратити гроші. Хейка! Хейка! Бачила, перше кажу, як на ліфті спускається. Ну дивіться, реально, хоп. Моє замовлення готове. Так. Допадньо описує мою трансформацію і доживання в моїх мислях зараз. Мисля, що то скінче буде початком нового, певного, ще більш щасливого розділу моєго життя з властивими людьми. І описала б то скінче цитатом з тієї пісенки «Keep moving like what's next, yes and». Ідемо. Ну, точніше, як ідемо. Я просто тут в кімнаті
трошечки позаймаюся якоюсь йогою або чимсь іще. Я взяла собі за таке, скажімо так, правило збільшувати фізкультуру, активність у своєму буденному житті, оскільки мені хочеться, щоб тіло воно було не таке, як якесь дерево, якась драбина, як сказали колись Лесі Нікітюк, що на танці з зірками. Ви драбина. А взагалі мені здається, що це трошечки крінж тренуватися на камеру. Ну я вам все одно щось зніму. У мене сьогодні пречудовий настрій, оскільки в Познані вийшло сонце, а це рідкість, величезна рідкість. Хоча я прокинулась, його взагалі не було і думала, блін, знову буде похмурий день. Тому я зараз, знаєте, так трошечки зібралася, намалювалася, у мене з'явився якийсь такий вже весняний настрій. Не знаю, як пояснити. Сьогодні залік з Excel-ю. Мені потрібно доробити одну таблицю. Це один із складних предметів, скажімо так, тому трошечки з цим складно, з цим SQL-ем. Але нічого, ми впораємось. Саме час випити каву, збадьоритися і з новими силами піти далі продовжувати робити цю табличку. Сьогодні я буду пити каву, яку мені відправили на огляд. Українська кав'ярня, український бренд. 25 Coffee Roasters. І давайте вже відкриємо від них посилочку, яка прийшла мені прямо у Познань. З України в Познань дуже швидка доставка. Я обрала собі каву із лінійки Тафлер. Це у мене Ефіопія Сідамо і Бразил Сан-Паулу. Обидві кави дуже смачно пахнуть. Ще вони свіжої обсмажки. Вся кава у Coffee Roasters абсолютно натуральна, без будь-яких ароматизаторів. І також, як я вже сказала, свіжої обсмажки. Я вже хочу спробувати. І першою я спробую ось цю каву. Бразил Сан-Пауло. І думаю, що трошечки пізніше, ще сьогодні, я спробую ось цю Ефіопія Сідамо. Вони безкоштовно роблять помел кави. І доставляють замовлення безкоштовно від суми 350 гривень. Тому я вважаю, що це просто геніальна кава. Так, я пішла готувати каву. Також хочу вам сказати, що в їх асортименті більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. Також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Вони постійно додають в асортимент новинки та різні цікаві позиції кави. Щоб легше було вам підібрати каву, яка сподобається, у них є особисті менеджери, як в Директі, так і по телефону, які зроблять усе, щоб ви могли скоріше спробувати ту саму чашку ідеальної кави. А за промокодом POLLY20 ви отримуєте свою знижку мінус 20% на своє перше замовлення. Продовжується мій стадій влог такий. Підготовочка до сесії. Сіла конспектувати тайм-менеджмент питання, які я дописувала собі, які, можливо, будуть завтра на заліку. І одразу після цієї підготовки ми всі з дівчатами підключаємось на пару і будемо робити залік. Він буде онлайн. У нас вже почалась пара. Хочу сказати тайм-менеджмент, але це приготування рапорту. Ну, типу, естетика. Я забігла в Жабку, купила сік і батончик глюкозки. Смертельність, де вони зараз собі другий параметр, так, звісно, тут. Ай-яй-яй. У мене проблема, у мене не працює ні інтернет, ні таблиці, нічого в мене не працює, а вже залік. Круто, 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 безмежно, я така зла. Зробіть за мене хтось цю фігню, пожалуйста. О, що це таке? Я зробила, єлі її вставила, розбиралася, ще й не було інтернету, нічого не работало, як обично. Коротше, можна було застрілитися, як то кажуть. Нічого, я думаю, там середня оцінка буде, в принципі, нормальна, тому, ну, десь 4 повинно бути, тому ніхто не розслабляється, не розстраюється.
Продовжуємо далі готуватися до завтрашнього заліку. І так. На годиннику 7:50. У мене через 10 хвилин починається пара. До університету, ви знаєте, близько йти. Трошечки переживаю, я ще не дуже гарно спала. На диво, я сповнена сил та енергії. Ну, коротше, не знаю, як це працює. Отак. 7 ранку. Ну, ладно, 8 майже. І ми топаємо в університет. На тайм-менеджмент, який да. Ми самі вибрали. Ні, ну предмет класний, мені подобається. Ранковий університет. Сьогодні закриваємо. О, Даріна! Дивіться, Настя, покажи свою шпаргалку. Я вже не хочу якось трошки навіть. Що? Трошки я якось навіть і не хочу. Господи. Ми написали. Но. Ми не знаємо результату. Тільки що отам відбувався ад. Дай Бог, щоб там все було добре. Я щиро на це сподіваюся. Коротше, як же ж його так витащить, щоб ніхто мене не спалив. Коротше, поки та туди, то шла там вийшли. Та там так. Ми прийшли на другий залік. Каріна. Hello. Ти готова? Привіт, у Поліни влог, а ще у нас екзамен, я не знаю, чи готова я до нього. Точніше, ви спитаєте, чи я готова, а я вам відповім, що ні. Я теж не готова. Як і всі ми. Так. Важні речі, не роби так, що служимо 11 і... Заходимо на нашу учільняну, я не знаю, її пошту. І тут нам зараз вийшлють файли, ми будемо редагувати фотки. Вони подібні чи ні, я вже не розумію. Боже, таке накрутило. Єдине, що мені потрібно. А, воно все споганілось. У нас перерва дуже маленька, скажімо так. Ми прийшли поїсти, треба поїсти. Я беру таку менюку. Я не пам'ятаю, що я вже казала, але було два заліки по тайм-менеджменту і по фотоедиції і обробці знімків. А насправді було дуже складно, оскільки у нас було всього лише два уроки з фотошопу. Це досить, це дуже мало. Зараз ми йдемо обідати в манекен. У мене дуже сильно болить голова, я забула робити таблетку, але